На Дніпропетровщині не зуміли розминутись легковики автобус. Трагедія сталася на трасі Дніпро-Мелітополь біля селища Первомайське. Там «Мерседес» врізався у «Опель». Без постраждалих у цій надзвичайній події не обійшлось. Постраждало 15 осіб, з них 6 осіб госпіталізовано. 9 осіб, які отримали легкі тілесні ушкодження, направлені на амбулаторне лікування. Рятувальники встановили, автобус на великій швидкості влетів у легковик. Удар був такої сили, що «Мерседес» відкинуло у кювет. Машина перекинулася на правий бік, перевернувся до гори дригом і «Опель». Рятувальникам довелося витягати водія з понівеченого легковика. Керманича передали лікарям. Усі обставини аварії ще має з'ясувати слідство.